пляжний день, емоції, ти приходиш, насолоджуєшся сонечко. В таких умовах знаходитися на позитиві набагато простіше. І коли, наприклад, в таких умовах людина не може знаходитись на позитиві, це перший сигнал того, що тобі бракує внутрішньої любові до себе. Багато людей об'єднують себе в групи, багато людей страждають тим, що долучаються до якихось сект, до якихось церков, до того, щоб бути присутніми з кимось. Але тоді твоє внутрішнє, твій я, твоя душа віддаляється від тебе. Це говорить про віддалення тебе від світу. Ось, наприклад, позаду мене, диви, хто там бігає. Куди ви біжите, а, чемпіонки? Якщо тобі добре один на один з собою, якщо в яких умовах ти є повноцінним, значить, це говорить про твою якісну внутрішню світову гаму.